Всім привіт! В цьому відео ми будемо встановлювати ось такий бюджетний гібридний інвертор по ВМР на 1,5 кВт з акумулятором 24 вольта до ось цього будиночку на колесах. Нагадаю історію. В мене вже в цьому будиночку я встановив гібридний інвертор EASUN теж до акумулятора 24 вольта, але він потужніший, ніж цей. В нього потужність 4 кВт. І також в цьому відео я розкажу, чим він мене, цей EASUN, не влаштовує. І розкажу про переваги ось цього. Також ми його протестуємо в різних режимах. Спробуємо запустити виключно від сонця, без акумулятора, спробуємо з акумулятором. Протестуємо, як буде відбуватись генерація від сонця, порівняємо з тим же EASUN. Ну і розкажу, чому власне я обрав саме цей інвертор. Нагадаю, що я вже давно його тестую. Хто не бачив, я залишу посилання на всі тести цього інвертора під цим відео. Як я робив в тому числі його безшумним. І це спрацювало, він не перегрівається. І разом з безшумністю він ще став економнішим, тому що замінені нові кулери в нього споживають значно менше енергії. Тобто загальна економія на двох кулерах склала приблизно аж 15 Вт. Це дуже багато, повірте. Оці два кулера вони споживали дуже багато. А тепер він став ще економнішим. І тепер він дуже добре пасуватиме для цього будиночку на колесах. Ну, ходімо ж подивимося, що там зараз встановлено, і далі підемо все по кроках. Для тих, хто не бачив попередніх відео, нагадаю, що інвертор я змонтував під оцим кріслом. З одного боку не дуже зручно, тому що до нього дістатись важкувато. З іншого боку, він в такому випадку не займає зовсім ніякого місця. Ну, власне, ось як це робиться насправді. Знімаємо цю спинку, прибираємо цю, воно ні на чому не кріпиться. Піднімаємо і ось бачимо інсталяцію. Власне, ось він наш EASUN. Отак під ним стоїть акумулятор. EASUN не лежить на акумуляторі, він лежить на дощечці, яка закріплена на кутиках. Тобто між акумулятором і EASUN є кілька міліметрів проміжок. Акумулятор теж закріплено, щоб він не бовтався під час їзди кутиками. Ну і власне така інсталяція. Ось вони, ці кабеля, що я робив. Кабеля йдуть до зовнішніх отаких, щоб можна було в разі чого підключитись до акумулятора зарядним пристроєм, чи якийсь подовжувач, наприклад, насос для колес, чи ще щось. Ну і щоб можна було відключити акумулятор, є окремо DC перемикач. Ну і окремо виведено власне вольтметр заряду, але, чесно кажучи, він показує неправильно. Бачимо, що от він показує, що акумулятор заряджений. Ось що показує тут в нас. Це те, що з ним, що повністю заряджений. Але ж давайте подивимося, як воно насправді. А насправді ось підключаюсь до його BMS по Bluetooth. Ось мій акумулятор. І бачимо, що він фактично розряджений. Тут якихось 5,5%. І то припускаю, що то воно щось неправильно показує. Хоча, можливо, вже від сонця щось підзарядив EASUN, тому що ситуація була наступна, що йому не вистачає цього акумулятора навіть на власне споживання цьому інвертору. Він його за кілька тижнів розряджає в нуль, сонця немає, панелі під снігом. І все вимикається. От зараз трохи відтаяли панелі, дивіться, покажу. І, власне, тепер, бачите, пішла зарядка. Дивіться, покажу, що тут у нас. Ось на PV в нас 83,4 вольта. До речі, це показник того, що ми можемо ці панелі підключати до ПВМР, тому що в нього
на відміну від цього. В цього по DC 500 вольт дозволено. То в того по DC лише 150 вольт. От. Ну, але ми ще поміряємо в холосту, який вольтаж і чи можна підключити сонце. Або ж його треба буде переробляти на паралельне та послідовне з'єднання. Так, далі. 4 ампери, 81 Вт. Тобто він заряджає батарейку. 81 Вт – це дуже добре. Восени не було снігу і не було цих ват. Тобто була похмура погода, не дивлячись на те, що розказували, панелі повністю ж горизонтально прикреплені на даху. І вони генерували 20-30 Вт, і цього не вистачало на власне споживання цього інвертора. А от я сподіваюся, що по ВМР його буде вистачати ще й за рахунок кулерів. А чому не вистачало? А тому, що він час від часу, незалежно від того, є зарядка, немає зарядки, є сонце, немає сонця, є споживання, немає споживання. Він час від часу вмикає свої потужні кулери. І це друге, що мене не влаштовувало. Він дуже сильно шумить. Наприклад, ти вночі спиш, нічого не працює, все вимкнено. А він там кожні 10-15 хвилин вмикає на хвилину, ці кулери продуваються. Ти прокидаєшся від цього. От. І це те, що мене не влаштовувало. От. Подивимось, як це буде по ВМР, але знову ж, я вже показав, що він в мене вже на безшумних кулерах, навіть якщо він теж буде їх регулярно вмикати, продуватись, хай собі вмикає, я думаю, що я їх не почую. Ну, але буду тримати вас в курсі. От два моменти, за яких не влаштував Юсуну. Велике власне споживання і шумні кулери. От і все. А так, загалом, це прекрасний інвертор. Я його переставлю собі в гараж. Повішу на нього сонячне поле, навішую панелей до 500 вольт, це 12 штук, або може навіть паралельно зроблю поля по 10 штук, 20 панелей. І він буде фігачити мені струм в мій гібридний інвертор DEA на генпорт. От і вся історія. Так. Подивилися, значить, що в нас є. Так. Ось навантаження 3% зараз. Ну, я увімкнув, тому що світло зараз працює. 18 Вт. Так, ну і все, власне. Значить, зараз я демонтую цей інвертор. І, до речі, ще один плюс по ВМР, що він менший за розміром. Тобто, бачите, цей так впритул тут стоїть. От. Менше за розміром, що, в принципі, буде зручніше з ним працювати. Все, розбираю і будемо ставити по ВМР і запускати його, тестувати. Спочатку протестуємо чисто від сонця. Потім підключимо акумулятор. Ну і потім мережу. І все разом будемо тестувати. Дивіться, яка ситуація. Нагадаю, в мене 10 гнучких сонячних панелей з'єднані послідовно. І ось яку вони мають напругу холостого ходу. Так. 189, 190 вольт. А це говорить про те, що я не можу їх підключити до POV-MR, тому що він має обмеження по напрузі 150 вольт холостого ходу. Хоча під нагрузкою ми і бачили 80-90 вольт, але рахується по холостому ходу. Якщо я зараз це виткну в POV-MR, він просто згорить. Тому я не зможу підключити сонце до нього. Зроблю це окремим відео. Потрібно робити два паралельні масиви. Полізу, все перероблю на даху. І тоді підключимо, будемо тестувати сонце. Поки що сонце я лишаю як є. Підключаю акумулятор, підключаю мережу і він буде заряджати мені акумулятор. Ну і живити цей будиночок. А тут, нагадаю, ціла купа всього. І Wi-Fi, і сигналізація, і відеоспостереження. Тому
Поки що без сонця підключаємо. Я підключив акумулятор в систему свою. Значить, підключив вихід з інвертора на мережу цього будиночку і вхід. Зараз на вході в мене нічого немає. Ми швиденько перевіримо, чи працює він виключно від акумулятора. Ну, звісно, що працює, не треба писати коментарів, що всі інвертори працюють. Ну, але ми це перевіримо, може хтось сумнівався, то буде знати. Вмикаємо акумулятор і вмикаємо інвертор. Так, от що ми бачимо. Ну, як бачимо, от є акумулятор. Зараз переключу на мережу. Отакий в мене щиточок. Тут разом у мене, бо місце тут дуже обмежено, так дивіться. І по сонцю от захист 3. І ще АВР. Тобто АВР дозволяє окремо пускати живлення будиночку від мережі або від інвертора. От. Для чого це? Ну, от, наприклад, інвертор 1,5 кВт, а я підключений до мережі і хочу якусь там, я не знаю, пательню там на 2 кВт підключити. Тоді я переключаюсь чисто на мережу і включаю що завгодно. От, ну, тут до 4 кВт можна вмикати. Так воно розраховано. Але в основному так, має працювати від інвертора. Ось він наш інвертор. Тобто це мережа чисто, це через інвертор. Ось так. І все повмикалося. Тобто увімкнувся мій вентилятор, світлення. Ось так. Ну і тепер бачимо, що навіть акумулятор майже розряджений був, бачили, там було 5% лише. Але все працює, ось мережа запустилася, ну, тому що споживання в нього мізерне. Зараз ми його побачимо. 0%. Ну, 0 це неправда. 1,2 ампера. Тобто лот 0 Вт. Ну як 0, якщо світло принаймні горить діодне, ну він його не бачить. Може там менше 1 Вт, я не знаю. Ну але з батареї щось бере, дивіться. От, він з батареї бере 1,1 ампер. А при цьому показує 0 Вт. Добре, думаю, що це мало кому цікаво, що він працює чисто від акумулятора. От. Підключаємо мережу і подивимося, як він буде заряджати наш акумулятор. Підключив мережу. Давайте подивимось. Пішла зарядка акумулятора. Що, як бачили, акумулятор був розряджений. Ось, як бачите, 1,01 кВт іде зарядка акумулятора, а це і є ті самі 40 А. Ну от 37,1 А. 40 він не хоче заряджати. Ну і добре. От, власне, от і вся така в нього робота. І чуєте, як працюють кулери? От їх зовсім не чути. А коли я закрию цю кришку, покладу сидушки, все. Взагалі жодного шуму. Оце якраз те, що мені було потрібно і для чого я брав цей інвертор. Єдине, що от бачите, як вийшло. Він в мене стояв сюди розвернутий, а тут в мене з іншого боку вмикач. Ось. Вмикач і ще розетка. Якщо я його так розверну, воно буде затиснуто туди, я не зможу його вмикати. Тому я буду трохи переробляти, щоб він монтувався от саме в такому положенні. Отак я його закріплю прямо гвинтами отуди, до тої дошки. І отак от він і буде стояти над батареєю. Коли треба вийняти батарею,
Відкручую інвертор, витягую батарею. Ну, коли це буде, не знаю. От, власне, така система резервного, скажімо так, повністю off-grid живлення. В наступному відео я вам покажу, як буде вже заряджена ця батарея. Я перероблю сонячне поле. І чи зможе він повністю живитись від сонячного поля, тому що Юсун не міг. Він за 2-3 тижні повністю розряджав акумулятор, йому не вистачало сонця на власне споживання. Тому обов'язково підпишіться. Я ще раз вибачаю, що не зміг вам показати сонце. Ну, я просто забув на те, що там напруга більше, ніж дозволено цьому інвертору. В жодному разі не можна підключати, бо в нього одразу повзриваються конденсатори. От. Перероблю на 2 паралельні поля по 5 панелей, а може ще по панелі докину буде по 6 панелей. Підключимо, все протестуємо і подивимось, я все відключу. Як він буде в повному off-grid тримати? Чи зможе він від одного сонця жити? Чи все-таки йому теж не вистачить енергії? Дякую за увагу. Пока-пока.